Я виступаю за політичну відповідальність тих політичних сил, яких обрав народ України. От зараз уряд України, він сформований 5 політичними партіями. Можете уявити, що, в принципі, це, м'яко кажучи, складно. Тому що у кожної політичної партії своя політична програма, свої політичні цілі, свій виборець. Один каже, що треба встановлювати чесні тарифи, а другий каже, що треба далі брехати народу і розказувати, що газ є безкоштовний. Да? Один каже про те, що треба податки справедливі, інший каже, давайте просто скасуємо всі податки. І це все в рамках одного уряду. І важко знаходити компроміс, але ми всередині уряду знаходимо. На жаль, нема такого компромісу всередині парламенту. Тому що всі йшли під гаслами за Європейський Союз, за справедливість, за чесність. Всі пішли з гарними гаслами. Тут дійшли, і їх максимум вистачило аж на 9 місяців. І як тільки стали труднощі, значить, зараз вистроїлись в чергу, хто перший в час коаліції. Думають, що їх це врятує. Ну, думають, що люди дурні. Люди скажуть, чекайте, ну то ви йшли разом. Ну а як треба зараз разом тягнути цього плуга, ви повтікали? Ну так електоральної підтримки на виборах не отримаєш. Ну, повертаючись до політичного принципу, да, той, хто, та політична сила, яка виграла вибори, яка стала членом коаліції, яка делегувала свого представника, чи то в уряд, чи то в центральний орган виконавчої влади, зобов'язана нести політичну відповідальність. Так у всій Європі. Там же так само формулюється. Правда, ну, Кемерону в Великобританії повезло більше, у нього однопартійний уряд. От, Меркель повезло також більше, у неї двохпартійний уряд. А в п'ятипартійному уряді ну, зовсім важко. Але політична відповідальність при призначенні своїх людей – це абсолютно правильно. Той, хто не справився, політична сила має нести відповідальність і або їх відкликати, або замінювати. А далі виборець оцінить на виборах, як яка сила пропрацювала.